Допомога в режимі нон-стоп. У бус волонтери завантажують чергову партію буржуйок. Міжрегіональному гумштабу їх передала сім'я вінничан, що зараз мешкають в Німеччині. Виготовляли їх на одному з підприємств. Ними можна грітися, на них можна розігрівати їжу, можна висушувати одяг, коли це необхідно. Саме про таку універсальність залізних грубок мріють наші військові на фронті. Тож запити на них не припиняються. Один з таких гумштаб отримав від Азову. Для нас за честь допомагати і співпрацювати з нашими героями. Азов – це окремий підрозділ. Всі ми знаємо їхню мужність і героїзм, яку вони проявили на захисті Маріуполя безпосередньо, і продовжують це робити далі. Разом з пічками на передову поїхали і 6 тисяч хімічних горілок. Це те, що вони запросили в міжрегіонального гуманітарного штабу. З ними в основному взаємодіє і на зв'язку постійному Володимир Борисович Гройсман. Визначаються потреби і визначаються можливості. Ми їх постійно знаходимо. Новітні засоби обігріву також на вагу золота. Адже більшість свого часу наші військові перебувають в окопах, полях або ж лісах. І координатори гумштабу підтверджують, запитів саме на засоби обігріву сьогодні найбільше. Не завжди можна на відкритому вогні дійсно зігрітися або отримати тепло. І тому якраз був запит на сучасні засоби обігріву, це хімічні грілки. Розуміючи цей запит, зініціював Володимир Гройсман, голова штабу, їх придбання. Загалом полк Азов цього разу отримав 15 буржуйок та 6 тисяч хімгрілок. Допомога від гумштабу для наших бійців буде продовжуватися.